Ну что, пошли? Пошли. Мы с Колей, я смотрю, менты такие подъезжают. Раз под знак, только что там это. И так вот у камеры. Раз только тут, они тихо. Понятно, ты знаешь. Ну какая-то там. Ну, нахрен, я передаю. Угу. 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 Хлопцы, а есть на якость у вас соляра? Качество. Сертификат качества, якости. У меня с собой нет. А где, у кого я? Директно согрузится, а потом в городе. Где силовок продают? А? Директно. А где он? Директно. А когда будет? Идет постельно я? А? У вас предприятие какое еще что? А как называется? Юникл. А сертификат есть? Конечно. Вот які податки, ви, да, як, все як воно є. Да? Ну, сплачуєте податки. А чого ціна у вас менша, ніж скрізь? Ну, не якісне топливо чи що? А ні, що якісне. Ні, ну а як воно якісне, якщо ціна менша? Там 18 рублів чи 16, а у вас 15. Зараз позвоню. Да, давайте з'ясуйте, може він привезе нам документи на якісне. Паливо. Ну, подарунок, що? Друзі, це вам. Це добре, бачите? А так перевозити можна взагалі? Ні, так перевозити не можна, ну сам факт. Це ж, мабуть, він приїхав, він не заправляється. Ну, це він заправляє, мабуть, колонку. Може, на тракторі чи з селою везе. Ні, це він заправляє колонку таку. А, це він привіз. Це він привіз. О, це вони там сарай хибали. Це так, так колонка заправляється, так? А я? Я бачу, є грузові машини з того самого, їдуть з Макулана і привозять там, де вони зливаються. Так, це у нас де? Це у нас адреса. Був пост ГАІ. Це возле поста ГАІ прямо. Це є пост ГАІ раніше був. Угу. Будка була гаїчна. Так я бачу, що воно вже літається. Побитися. Доброго дня. Алло, вас погано чути. Ви можете нам привезти сертифікат якості? Ми громадяни. Громадяни міста Кривого Рога, так? Ну що ж, тут погано чути. Ну можна як-то чіткіше балакати? Нас беспокоює якість цього топлива. І де, звідки воно береться, що ціна в нього менше, ніж те, що продається на заправках.
Чому? А де ви покупаєте, якщо не секрет? Можна що, зустрітися і переговорити? А коли? Коли і де? Можуть називатися фабрики. А яке у вас підприємство? Чи що ви? Що ви представляєте? Ні, я розумію, що ви теж громадянин України згідно паспорту. Ну, але ж коли ви займаєтесь предпринимательською діяльністю, у вас є підприємство. А, секретно, дуже секретне це підприємство, так? А кому підпорядковується? А, нормальним людям підпорядковується, так? Це Гоптарів чи ні? Гоптарів чи ні? Чи в нього свої? Ну ви Гоптарів конкуренти чи ні? Тільки ж, щоб у вас була ліцензія на відстріл громадян, якщо, ну, якщо ви будете стріляти. А, і ліцензія на дозвіл відстрілювати громадян є у вас чи ні? А, є і така ліцензія, да? Тобто ви можете людей стріляти чи що? А, всі документи, да? Даже такі. Я розумію, ну, тобто людина нам може дати паспорту, ми можемо з вами зустрітися і все з'ясувати, так? Да? А, взяти візиточку, добре. А як вас звуть? Як вас звуть? Віталій, так? Да? А, Віталій. Дякую, громадянин Віталій, так? Да? Дякую, Віталій, все добре.